Клубочок котиться, добром воротиться. Вона не вишиває, а малює. Малює голкою і нитками, без попередніх ескізів та замальовок на полотні. Її об'ємна багатошарова вишивка не схожа на інші техніки. Це авторський винахід вишивальниці Ніни Гончарук. Я маю патент на свій винахід – живопис голкою Ніни Гончарук. В Україні і в світі такого немає. Це багатошарова вишивка. Я працюю суто як художник. Спочатку розтягується полотно, потім наноситься такі плями, переважно який колір буде переважати, а потім вже даю деталі, що я хочу показати – будинок, річку, ліс. Це виходить другий шар, а третій шар зашиваю шовком для підсилення ефекту. Ніна Іванівна – фінансист, але вишиває змалечку. На сьогодні має визнання – золота голка України, заслужений майстер народної творчості. Її ім'я занесено до Національного реєстру рекордів України. У списку вишивальниці 277 виставок, з них 90 персональні. Мисткиня говорить, що своїми картинами прославляє Україну, але серце її переповнене особливою любов'ю до рідного краю. Це все наше Поділля, що тут треба вже кудись їхати. Наше Поділля настільки прекрасне місце, настільки багате, настільки різнобарне. Хмельниччина, Вінниччина, настільки воно близьке по духу нам. Ну, я, ніби сказати, прославляю це місцину, де я народилась. Мальовничі краєвиди, історичні пам'ятки, портрети, квіти, птахи, ікони – усе це лягло на вишиті полотна Ніни Гончарук. Особливе місце займають вірші Тараса Шевченка, творчість якого полюбила ще дитиною. Я 110 картин вишила Шевченка на вишитих полотнах Ніни Гончарук. Почитала Кобзар. У мене як настольна книжка, відкриваю і там, допустимо, якийсь фрагмент прочитала. Тихесенько вітер віє з поля на дорогу. Цей фрагмент я вже тут же уявила, я вже його побачила, я вже його вишила. У Хмельницькому є світлиця-музей творчості Ніни Гончарук, де зібрана велика частина робіт майстрині. Відвідують її хмельничани, українські та зарубіжні делегації, учнівська молодь. Зараз в даний час знаходиться 107 картин, вишитих картин, а взагалі я вишила 247 картин. Почала вишивати 248. У мене ще є вишитий одяг, я на цьому не зупиняюся. Найкраще оцінюється це в мене зять, старший зять. Він дуже пишається мною, я так надіюся, і от менша внучка, оце його донька. Я така, одна із самих близьких людей бабусі, яка найбільше розуміє, який це важкий труд. І я бачу кожну цю детальку, дуже ціную її труд. Це щось неймовірне.